21 вересня 1943 року народився Сергій Миколайович Руднєв, український поет, автор, виконавець пісень, член Національної спілки письменників України, знаний спортсмен і тренер. Кілька місяців тому його не стало. Але в пам'яті кожного із тих, хто його знав, залишив він світлий, добрий слід. Кожна зустріч з новою людиною щось вносила, і в тій, у таких ситуаціях треба тільки було зорієнтуватися, що й до чого. Ну, є в житті якісь і знакові моменти, які треба теж відчути, щоб знати, куди саме віє вітер, щоб відчути оту його привабливість. Він якийсь відмінний від інших. Ну, я вже казав про те, що колись захворів, і я не знаю, був ще менший, мабуть, і в батьківських варінцях поїхав у лікарню, бо ноги неможливо було до них доторкнутися. Кілька місяців пролежав у лікарні, а коли вийшов з лікарні, то доля мене звела з однією людиною, я був сентиментальним, я був, придивлявся до кожного листочка, а та людина якось так сіла біля мене, і це був тренер з волейболу. Тоді ще в майданчика біля салюта не було волейбольного. Ну, він каже, будеш грати в волейбол, я хочу тут зробити волейбольний майданчик. Ну і отак от почалося. Потім уже, коли пора волейболу пройшла, знову ж до моєї сестри ходив один знайомий. Він побачив десь мене в школі на перерві, що в мене були якості такі швидкісні. Каже, хочеш ходити на легку атлетику? Мені було цікаво, я пішов на легку атлетику. І потім, коли, пам'ятаю, я проходив рік, прозанімався, і була першість міста з легкої атлетики, то я серед школярів, то я виграв 100 метрів стрибок у довжину і ще якийсь там вид. Сергій Руднєв – лауреат обласної літературної премії «Берег надії» імені Василя Симоненка, переможець багатьох міжнародних та регіональних пісенних фестивалів. Перша книжка «Шепіт і крик». До речі, ця книжка, вона була нібито перегуком до книги Василя Симоненка «Тиша і грім». Я про це, власне, нікого не розповідав, що саме так воно було. А Юрій Смолянський, який був і дослідником творчості Василя Симоненка, і чудовим актором, він саме оцю потаємну мою думку десь розгадав і сказав. Це, мабуть, йде після мова до книжки Василя Симоненка «Тиша і грім». Ну, з цього почалось. Та книжка була така, на цигарок папір, невиразна. Друга книжка, маленька, ще була взагалі завтовшки в сірничок. Там не було на що дивитися. Але зміст тих книжок був такий, що коли їх подали у спілку письменників України, то там не дивились на якість паперу, а дивилися на те, чи є там щось таке цікаве, що могло б зацікавити. Ну і сталося так, що я став членом спілки письменників. І далі продовжую те, що я знаю, до чого прагнув Василь Симоненко, щоб оцих хлопців, оцих дівчат, що навколо нас, якось їх отако зібрати, обійняти, щоб вони оце відчули тепло і нашої землі, нашого слова, і взагалі нашої української душі. А що саме вас захоче для написання творів? Таке цікаве питання. Саме життя, якщо так от придивлятися, прислухатися до нього, то воно робить безліч підказок, щоб вийти на якусь тему. Ну і я не виняток серед тих, хто пише. Скажімо, десь було, що у тролейбусі їдеш, якась думка, оп, зачепився за якесь слово, і далі вже починається розмотувати цей клубочок. Але найголовніше, мені здається, це кілька тем, до яких повертаються всі і в пісенному жанрі, і в літературному жанрі. Це теми нашої землі, теми батьків, теми
патріотизму, теми краси нашої землі, теми стосунків між людьми, теми якихось таких кульмінаційних моментів, які виникають у житті. Ну і я вже говорив про те, що я, по-перше, себе вважаю вчителем, то мені здається, багато питань, які виникають у дітей. А є питання, до речі, і не ті, що от ми, скажімо, з вами розмовляємо. Коли я виступав нещодавно у Смілянському інтернаті для важких дітей, то я тільки зайшов, побачив очі цих дітей, я зразу зрозумів, що серйозні теми, ті, що я робив, роблю і думаю, буду ще робити, це перш за все для дітей отаких, щоб вони знаходили відповіді на багато-багато життєвих питань. Такі, як колись я собі ставив ці питання і шукав, на кого б я зіпертися, щоб мені якось порадили. Неабиякий вплив на творчість митця мали поезії Василя Симоненка. Один із творів він присвятив витязю української літератури. До турка чи до німця в найми, невже ці руки й душі зайві в очах устріч, як річки дно? А чи знімається кіно, чи часом це не по війні? І почув я Василеве, ні. Десь поміж вулиць, поміж стін, десь поміж нас озвався він. Ліси хитнулись і здалося, бо я його пряме волосся. Хіба його між нас нема, як він цю землю обійма? Якщо я написав якийсь твір, і я вклав туди щось таке російською мовою запредільне, десь взяв у себе, то потім настає якась пустота. І ти відчуваєш по тому, що то десь вітер гуляє там в голові, нічого, начебто ти ніякого відчуття, ні слова, нічого. Ти вклав туди все, а потім іде якийсь час, щоб я знову, як отой, наповнився оцими всіми ідеями і так далі. Ну і ще один момент. Ви казали про долання труднощів. Мені здається, ми ж спорт для нас це не просто так. От спорт, ми там чимось позаймалися і так далі. У мене був один хлопець, який прийшов на тренування. Я кажу: Сережа, у тебе ж тренування сьогодні нема. А я посварився, каже, з викладачем, і мені треба щось зробити. І оце вирішення отаке от проблем. Воно скрізь, якщо у вас щось було, були якісь негаразди, що у вас психічне навантаження, то його треба себе ставити на місце саме фізичними вправами. Це ще одне з тих допоміжних важелів, які допомагають нам швидше ставати самим собою. Бо є такі речі, які вибивають нас з колії, а треба знову ставати на своє місце. Сергій Миколайович прийшов у літературу в середині 70-х. Тоді ж став кандидатом майстри спорту з боксу та кандидатом майстри спорту з веслування на каное. Виступав сам і тренував юних. Творчість і спорт для нього були як дві рідні сестри. В літературу я вірвався зі спорту, а щоб узнати швидко, що й до чого, то я на всіх літературних об'єднаннях, які проводили, я дуже уважно слухав, а коли вони закінчувалися вже, я виходив з письменників, брав його під руку таку і запитував його саме те, що мені треба було від нього почути. Тобто таке живе спілкування, воно перш за все. Бо коли ми розмовляємо всі отак от на загал, то це одне, а коли вже очі в очі, це і поруч, то це вже трошки інше. Сергій Руднєв є автором відомих поетичних збірок «Шепіт і крик», «Шалена повінь», «Обійми», вибраних творів «Жарини слів», численних публікацій у часописах «Вітрила 80», «Жовтень», «Дзвін», «Апостроф», «Дике поле», «Холодний яр», «Дошкільне виховання», «Розкажіть онуку». Його творчість насичена красою гармонії. Пісні зачаровували, глибокий зміст творів і своєрідна манера виконання – це те, що більше ніколи не повториться, як і ця людина талановита, добра, щира. У школі у мене улюблені предмети було – це малювання і фізична культура. Всі ці книжки, що в мене вийшли, я художнє оформлення робив сам. І були такі задуми, щоб якісь там зробити малюнки і в книжці. Але в останній моїй книжці
вибраного, яка має назву «Жирина слів», і туди війшли всі попередні, і три попередні, і дві нових. Я там зробив невеличкий розділ, де саме мої графічні малюнки. Але за графіку я досить гарно в мене виходило, але бувало так, що, скажімо, от я коли портрет малюю, а потім десь схожість, а потім воно десь дівається. І оце проаналізувати, а де ж воно то кудись ділось, мені було дуже важко. Але так складається, що в мене зараз в житті донька малює, і вона куди сильніша, ніж я, і у фарбах, і в відчутті лінії, і так далі. Але десь воно так перегукується. Можливо, не завжди ми встигаємо за життя сказати один одному добре слово. Сергій Руднєв творив від душі, а це означає, що його вірші і пісні будуть довго і довго жити. Є те, що не вмирає. У небо дивляться криниці, воно їм теж не обрида, як і мені, а таємниці. Навідає вода, я спрагло п'ю її п'янію, і те бажається мені. Відерці мов казкові мрії чуть мамині пісні. Я не зі скрутою змовлення, оте напевно знаю сам. Сказав любові, і людям цим, і небесам.